Добрий вечір, друзі. Прайм Скрипін на каналі АТР, 21-й, як завжди, по четвергах. І сьогодні у нас гість спізнився, ось Єгор Соболєв напроти мене, і через нього ми затримали ефір. Так що, за що я дуже перепрошую. Буває, переплутав, значить поїхав на Скрипін.ua, замість того, щоб їхати на АТР. Так, ну, буває, так. Ну, це, між іншим, нагода нагадати, що цей ефір можна дивитися так само на YouTube-каналах Скрипін.ua та Ukrainian Media Network, так само в ефірі телеканалу АТР та на Фейсбуці телеканалу АТР. Viber плюс 380 73 419 41 58, Skype atr.tv. Прошу дуже до дзвінків. Тому що багато хто мені заздалегідь, коли з'являється анонс, пишуть в особисті повідомлення або в Телеграм, або в інші месенджери, Вайбер, куди завгодно. А запитайте це, друзі, у вас для цього є телефон, тобто Вайбер, і Скайп. Будь ласка, телефонуйте, ніякі привіти і все решта передавати не буду. Єгоре, от те, що відбувається зараз, ми спостерігаємо взагалі якийсь процес ломки. Мені так здається, можливо, я помиляюся. Ломки всіх і вся. Тобто ось прийшов до влади Зеленський. Ті емоції, які переживає, зараз образяться, звісно, 25% виборців, які голосували за іншого кандидата, шкода спостерігати. З іншого боку, ломка відбувається у виборців Зеленського. Так само. Які груддю вже захищають, значить, свого вже інавгурованого президента, виправдовуючи будь-які інші помилки, яких він, ясна річ, припускається, як будь-яка жива людина. Посередині стоять ті 38% плюс 2 там, з гаком, які або зіпсували бюлетень, або не прийшли на вибори. Та? Яким дістається від тих, і нервозність, вона чомусь далі не спадає і навіть накручується далі. Тому що те, що ми спостерігаємо, Зеленський під час інавгурації теж був присутній в залі, так? Прогуляв. Молодець. Я хотів запитати, чи вставав ти з оплесками, як це робила сесійна зала? Я не люблю офіціоз. Роль парламенту в інаугурації – це надати місце президенту, надати трибуну, що і було зроблено. Я голосував за призначення інаугурації на всі дати, які пропонувалися. На цьому моя роль була виконана. І на інаугурацію ти не пішов, тому що тобі просто... Ти подивився по телевізору чи там в інтернеті? Взагалі не дивився. На що ти прийшов? До тебе? Поговорити про важливе? Це жарт, насправді. Ну, дивився, не дивився. Там, ну, я думаю, що ти знаєш, що сесійна зала підводилася двічі, тобто в повному складі, навіть ті, хто... Я через це і не прийшов, тому що я знаю всіх цих людей доволі добре, і коли вони біжать до одного з криками, де місце, де поцілувати, потім проклинають його, я це бачив не один раз, і я не хотів це бачити в чергове. Зрозуміло. Ну, от Зеленський, він під час інаугураційної промови сказав, що він розпускає Раду. І у нас, значить, від 20 травня, сьогодні у нас четвер, 20... Господи, яке число сьогодні? 23, правильно ж? Так. 20, 21, 23. Так, 23. Указ, тобто потім були консультації наступного дня. Ввечері з'являється указ, який не друкується. Надрукований він був тільки... Коли був надрукований указ? Сьогодні, я так розумію, і в мене вже все сплуталося в голові. Тому що виборча кампанія починається завтра і триватиме 58 днів. Точно. Тому що Зеленський, так, правильно, тому що сьогодні указ, тому що Рада зібралася на позачергове, хоч на позачергове засідання ти ходив? Я взагалі входжу в 10 найбільш дисциплінованих депутатів Ради, звісно, і голосував за включення до порядку денного нових правил виборів. Я серед тих 90 депутатів, які підтримали рішення розглядати нові правила виборів. Угу. Дивись, і що відбувається? Тобто Зеленський, тобто у нас отак от зараз ситуація, тобто Зеленський каже, все, Раду розпускаю, до побачення, хлопчики і дівчатка. Рада, тобто на консультаціях лідери парламентських фракцій обіцяють, що будемо, все гаразд, то йде з упевненістю до зали до Верховної Ради з законопроектом, тобто подає законопроект, де чомусь зникає пропорційна система з відкритими списками. Пропорційна система лишається, але відкриті списки зникають кудись. І Рада прокатує президента на візку, на чому хочеш. От можна уявити собі картинку, як всі там 423 депутати весело, значить, відправляють Зеленського там 90
з чимось депутатів голосували за. Окей, 90. Я був серед них. Перше, я думаю, що це було помилка з боку нового президента внести законопроект з закритими списками партій, коли люди голосують лише за партію і не можуть визначати, а хто в цій партії має бути депутатом. Система відкритих списків, яку я підтримую, це коли ви голосуєте і за конкретну партію, і за людину, яку ви хочете бачити депутатом від цієї партії. Фактично, люди формують виборчий список. Я думаю, що Володимиру Зеленському треба виконувати його обіцянку, впроваджувати цю систему, і я готовий йому в цьому допомагати. Друге, ясно, що таких в парламенті меншість. Абсолютна більшість людей влаштовують нинішні правила виборів, які були впроваджені Віктором Федоровичем Януковичем, які дозволяють скупити 200 місць в округах і максимально скупити місця в партійних списках, причому усіх партій. Насправді, є люди, у яких все стабільно, спокійно і немає ніяких зіткнень. Це олігархи. Вони мають більшість в кожному парламенті, і вони визначають дії кожного президента вже багато років. Зараз люди сподіваються, що це зміниться. Якщо Володимир Зеленський буде робити кроки, щоб зруйнувати олігархічне управління Україною, я буду йому допомагати. Я не знаю, чи є ознаки цього, що він намагається зруйнувати олігархічне управління, тому що тут у нас намалювався такий персонаж, як Коломойський, який повернувся, і багато хто повернувся. Тобто Хорошковський в інтерв'ю «Українській правді», те, що я сьогодні бачив в заголовку, я не дивився, але Коломойський говорить, що Портнов його консультує з юридичних питань. Богдан – це юрист Коломойського, хоча в нього така неоковирена політична доля, тобто він був і в нашій Україні, і в БПП балотувався. Тобто, куди його зарахувати, я, чесно кажучи, не знаю, як людина, яка останнім часом віддаю перевагу керуватися фактами, а не емоціями і не додумувати просто такі. Це адвокат Коломойського. Адвокатів багато. Андрій Федор, скажімо, він кого тільки не захищав. І тут виходить, що хто там з'являється в адміністрації, тобто це 95-й квартал повністю переїжджає, тобто Шефір, партію очолює теж колишній директор партії «Слуга народу». От колишній очільник очолює, тобто стає заступником голови СБУ за відсутності голови СБУ, але Зеленський указом призначає всупереч процедурі, що має подати голова, а він призначає заступника за відсутності голови. А Разумков стає головою партії «Слуга народу». Тобто ми бачимо таку міграцію, і нічого тут нового я, чесно кажучи, не бачу, тому що практика усталена. Кожен, хто приходив, він... Тобто, якщо у нас Банкова перетворювалася свого часу, у Кравчука це політбюро ЦК КПУ було, там нічого не мінялося, насправді. У Кучми це, значить, міграція Дніпра, Дніпропетровська на Банкову. У Ющенка вся Хоружівка приїхала допомагати новообраному. Янукович Донецьк підтягнув, Єнакіївських, там і Горлівських, і Донецьких. А тут просто 95-й квартал. Перше, якщо новий президент призначає своїми помічниками, керівниками свого офісу, своїми радниками, людей, на яких він може покластися, яких він добре знає, я в цьому не бачу нічого поганого. Якраз для формування власного апарату це логічна і ефективна практика. Друге, на посади керівників правоохоронних органів, на посади людей, які будуть займатися боротьбою з корупцією, які будуть відповідати за контррозвідку, розвідку, потрібні спеціалісти. Їх не просто знайти, тому що більшість людей в цих структурах корумповані, в темних зв'язках, і там дуже важко розібратися. Там, мабуть, у Володимира Путіна більше інформації, ніж в держави Україна, хто працює в наших спецслужбах. Тут я би радив новому президенту не розставляти людей за принципом особистої відданості,
а шукати людей через конкурси, на яких можна покластися. Є окремі люди, які себе добре проявили. Я, наприклад, вважаю таким Віктора Трепака, який не побоявся заарештувати суддю Зварича в часи Віктора Ющенка, який не побоявся заарештувати діамантових прокурорів в часи президента Порошенка. Мені здається, що ця людина поєднує в собі і принципи, і фаховість. Я, звісно... Це не той, що Лещенку вручив чорну книгу партії регіонів. Віктор Трепак? Ні? Я помиляю, я можу помилятися. Я нічого не знаю про те, де Сергій Лещенко отримав ці папери, але я знаю, що Трепак передав інформацію з документами до Антикорупційного бюро України, яке мало за законом розслідувати корупцію партії регіонів, людей, які там брали гроші. Є окремі спеціалісти, на яких треба покладатися. Якщо заступник голови СБУ, який передав чорну касу, чорну бухгалтерію Антикорупційному бюро України. Так, і Сергію Лещенку так само, який потім починається у нас дипломатичний Сергій скандал. Лещенко? Звідки у вас ця інформація? Ну, журналісти кажуть. А де Сергій Лещенко взяв? Сергій, для мене це загадкова історія досі. Ви знаєте, що потім це стало предметом дискусії в американському суспільстві, і зараз у нас проблеми ми відхиляємося, я собі просто зроблю помітку. Спеціалістів на посади, які потребують професійності, треба шукати серед професіоналів, в тому числі за допомогою конкурсів. Бо є зараз, наприклад, прокурор, який не займав високих посад в Генеральній прокуратурі Юрія Луценка. І слава Богу. Новий президент має сказати, я даю всім шанс, у кого є професійність, принципи і немає зв'язків, це довести системою перевірок і буду призначати на високі посади. Я думаю, що це правильний підхід. Я трошки інше мав на увазі. Те, що знайшла коса на камені, в принципі, немає роботи над формуванням порядку денного завтрашнього дня, насправді. Тобто Рада пручається, Рада не хоче йти у відставку, там вже є 2 подані до Верховного суду, одне до Конституційного, стосовно законності указу. Так? І це не є конструктивна робота. Тобто це перетягування ковдри, яке далі триває. Тут би я порадив президенту пропозиції давати парламенту, не втягуватися в суперечки, хто винуватий, хто більший корупціонер, а конкретні пропозиції. Він пропонував закон про референдуми, які точно треба узаконити, чітко написати, в яких умовах можна їх проводити, які для цього правила і так далі. Він пропонував закон про імпічмент. Це була його обіцянка, що одним з перших законів він врегулює найперше про народовладдя він обіцяв. Покарання. Це якраз про референдуми. Я думаю, що дуже важливо всіх поставити під законом. Так само є дуже важливе голосування цього парламенту, скасування депутатської недоторканності. Я думаю, зараз Володимиру Зеленському треба пропонувати ці рішення парламенту, і парламент вже буде показувати, хто є хто. Я думаю, до цього часу він не показує. Неправда. Не одне голосування нам давалося проводити саме в таких умовах. Коли люди слідкували за голосуванням, проходили і статті про незаконне збагачення, і про е-декларування, і про антикорупційний суд. Це все було зроблено в цьому парламенті. В тому числі з останнім законом про мову. Коли суспільство слідкувало за голосуваннями Ради, знаходилися голоси, які в інших умовах би не знайшлися. У нас дзвіночок є. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Ви чуєте мене? Чуємо, називайтеся. Добрий вечір. Звідки ви і питання? Мене звати Ігор, я з міста Луцька. Запитання до Єгора Соболєва. Чи пан Соболєв уявляє пану Зеленському мером міста Києва? Дякую. Якби я ще зрозумів щось... Вибачте, а ви можете повторити? Ні, не можу вже дзвінка немає, я нічого не зрозумів. Може, режисери почули? Не знаю, якщо... Ні, теж не зрозуміли. Дуже поганий зв'язок. Я нічого не зрозумів. Пан Соболєв, пан Зеленський я чув, і далі я нічого не зрозумів. Тому можемо далі їхати. Якщо ви хочете, можете передзвонити, але зв'язок був паршивий. І тому ми нічого не почули насправді.
Дивись, пану Зеленському, тобто пану президенту треба щось пропонувати, але тут я не бачу знов-таки бажання співпрацювати. Ми сьогодні про це вже говорили в Ukrainian Media Network ввечері, про те, що таке враження, що всі чекають. З перших же днів почалася шалена не то що критика, а всі просто він під прицілом, коли він зараз зашпортається, впаде, зробить не те, ну, зокрема, з призначенням Богдана, та? Одразу. Він мав підлягати люстрації, він працював в уряді Азарова, але його все одно призначають на посаду в адміністрації президента. З іншого боку лунає. Так це ж посада не держслужбовця, тобто він не підпадає про закон про люстрацію. Як розуміти? Ти ж був прибічником, автором і так далі люстраційних цих... Закон чітко говорить, що на посаду голови адміністрації президента не можна призначати люстровану особу. Закон про люстрацію не стосується лише державних службовців. Він стосується і суддів, і правоохоронців, і в тому числі голови адміністрації президента. Андрій Богдан двічі відповідав за протидію корупції в уряді Азарова. Був урядовий уповноважений з антикорупційної політики. Ця посада є причиною для люстрації, тому що Микола Азаров разом з Віктором Януковичем побудували досконалу корупційну машину. Як міг посадовець такого рангу все це не бачити? Більше року. Один раз і другий раз. Тому Андрій Богдан люстрований, і у президента Зеленського не було жодних законних підстав призначати його на цю посаду. Ну, слухай, Порошенко в 2015 році теж викручувався відповідним указом, коли призначав люстровану особу на якусь посаду. І це у мене викликає ті самі реакції, як і тоді. Я зупиняв президента Порошенка і, до речі, казав йому, що порушуючи закон про люстрацію, повертаючи людей Януковича, він риє собі політичну могилу. Володимир Зеленський має зараз величезні шанси привести нових нормальних людей, які покажуть інше управління Україною. Я думаю, що йому таких людей треба шукати. Закон про очищення влади треба виконувати, як і будь-який інший закон. Ну от, дивись, у нас ситуація така досить суперечлива виходить, що Зеленський видає указ про розпуск Верховної Ради, і одразу лунають голоси, що цей указ антиконституційний, і відбувається це з порушенням Конституції. Проте, ні, ми розпускаємо Раду, ось указ, ось друкуємо. Як пояснював Андрій Магера, якщо рішення суду буде після проведених виборів, то вибори відбулися. І вибори відбудуться, очевидно, якщо так розуміти, за голосуванням парламентом за старою системою. Але існує ще кілька але. Якщо суди встигнуть розглянути подання, Верховний суд, Конституційний суд, до проведення виборів, виборчий процес буде зупинений. І вибори тоді відбудуться восени, як вони мали відбуватися. Так? Немає ніяких гарантій, тобто всі стоять, вже заряджені, всі розуміють, що вибори, очевидно, відбуватимуться за старою системою. Яку це користь принесе, в мене величезне питання. Вибори за старою системою. Ну, от. Моя думка, треба змінити закон, запровадити відкриті списки, про які ми говорили, і це дасть шанс мати інший парламент. Завтра стартує виборча кампанія. Про це говорить ЦВК. Під час виборчої кампанії закон не міняється про вибори. Так, я вважаю, що новообраний президент має провести через парламент нові правила виборів. Я не вважаю указ про розпуск Верховної Ради, який він видав, неконституційним. Я сам себе про це запитав перед цим рішенням Зеленського, якщо воно буде, як я до нього буду ставитися. До речі, мені як політику воно особисто зараз не на часі, бо я роблю нову політичну силу зараз з однодумцями, і для нас дострокові вибори – це дуже велика проблема, як до них встигнути нормально підійти, нормально знайти людей, сформувати список, обговорити його з людьми. Але я себе запитав,
Які правила Конституція щодо розпуску парламенту передбачає? Якщо парламент не збирається, або якщо там немає коаліції впродовж 30 днів. Я, як ніхто, знаю, і всі інші народні депутати, що коаліції в Верховній Раді нема. І це люди знають. Після того, як ми вийшли з коаліції Європейська Україна в лютому 2016 року, більше 2 років тому, майже 3 вже, так? Більше 3 років тому. Вже 4-й пішов. Ну, рахуй. З лютого 2016 року пройшло вже більше 3 років. Після того коаліції не було. Тому у президента Зеленського, на мою думку, були всі конституційні повноваження розпустити цю раду, що він і зробив. З точки зору державницької позиції, якщо ти думаєш про те, а хто буде обраний натомість, я би дуже радив йому, і я готовий за це голосувати, запровадити систему виборів за відкритими списками партій, щоб люди вибирали і людину, і партію. Так не можна ж поміняти під час виборчого процесу закон про вибори. Тобто парламент прокотив закон, який Зеленський удосконалений нібито, хоча нарікали, що там будуть масажисти, не знаю, там секретарки, друзі, собутильники. Я не знаю ще, хто може бути. І таке реально було? Було, я пам'ятаю прекрасно. І все, закон старий. За існуючою системою, коли 50% мажоритарники, 50% партійні закриті списки. Що, в принципі, знаєш, одне й те саме за великим рахунком. Тобто можна запхати в список кого завгодно і на мажоритарці підсадити друга і допомогти там перемогти на мажоритарному пригодованому окрузі, чим, власне, депутати і займалися. Ми до цієї розмови повернемося трошки згодом, тому що зараз є дзвіночок, як мені написав редактор. Прошу, добрий вечір. Добрий вечір. Так. Добрий вечір. Тарас зі Львова, 38%. Я хочу спитати у Єгора. От він каже, що Богдан підпадає під люстрацію. А чи знає Єгор, що у його законі, щоб підпасти під люстрацію, треба працювати 1 рік з 2010 до 2014 року. А Богдан працював 6 місяців. Він двічі був на цій посаді. Подивіться уважно на всю його біографію. За законом про очищення влади, якщо ви сумарно працювали більше року і відповідно бачили, що робив Янукович, що робив Азаров, ви маєте бути люстровані, якщо ви займали високу посаду в їхньому уряді чи в адміністрації президента. Щось хотів Тарас. Сумарно. Перший раз він займав 3 місяці і потім 4 місяці. Це 7 місяців, але не рік. Тому у вас він неправильні не дані, підпадає. Подивіться дані про призначення і звільнення. Тарасе, що ви говорили? Тарасе? Я зрозумів, що Єгор не хоче почути іншої Я думки. вас уважно чую, просто зараз про це дуже багато брехні. Є інформація Міністерства юстиції, яке відповідальне за контроль щодо люстрації. Андрій Богдан – люстрована особа, він не може займати цю посаду. Так, це почули. Зараз я йду в Вікіпедію. Андрій Богдан, ясна річ, для того, щоб з'ясувати. Ну, Вікіпедія – це не найнадійніше джерело, проте. Богдан Андрій, значить, діяльність там, життєпис, щось, так, відкриваємо життєпис. З 2000 по 10-й, 19 грудня 2010 року призначений Миколою Азаровим заступником міністра Кабінету міністрів України урядовим уповноваженим. Звільнений в березні 2014 року. Тобто грудень і березень. Тобто 19 грудня, 3 березня. Це грудень 1 місяць, виходить. І 3 березня це січень, лютий, повних 2, тобто 3 місяці. І 3 дні. Потім, звільнений з посади. А щось я не бачу більше, щоб тут було згадано. Помічник колишнього народного депутата Портнова. І щось я не бачу далі, щоб згадувалося, де.
Там, якщо можна, то Назаре, глянь от реально цікаво, скільки місяців Богдан очолював там цей напрямок антикорупційний в уряді Азарова, тому що я нарахував поки що 3 місяці. Якщо там є дані якісь, то я буду щасливий, якщо ти там в ефірній апараті можеш собі дозволити знайти точніші дані. Я б насправді тут далі говорив, знаєш про що? Реально, якщо підходити до подій, сприймати реальність такою, яка вона є, а не придумувати якусь іншу реальність. Та? Ми маємо в сухому залишку те, що я говорив, що парламент відхилив пропозиції президента Зеленського, лишив стару виборчу систему, завтра політичні сили йдуть на вибори, і тут у нас лишається 5% бар'єр, відсутність блоків, змішана система. Є опитування останнє соціального моніторингу, Український інститут соціальних досліджень Єременка. Ці дані, вони різняться від соціології рейтингу. Тому що тут рейтинг партій серед опитаних, з усіх опитаних. «Слуга народу» 29,5%, «Опозиційна платформа «За життя» 8,3%, «Солідарність» Порошенка 7,3%, «Батьківщина» 7,1%, далі «Сила і честь» – це Смішко 4,2%, «Громадянська позиція» 3,2%, це Гриценко. Але в рейтингу там присутня була така політична сила, як партія Вакарчука, вона фігурувала, і серед тих, хто збирається піти на вибори і визначився, там, здається, 4,8%. І там вододіл трошки інший, ніж тут. Тому що якщо тут 5%, тут може набрати «Сили і честь» і «Громадянська позиція», таке. І виходить, що 1, 2, 3, 4, максимум 5 сил за цим соціологічним опитуванням за 59 сьогодні днів до виборів проходять потенційно в парламент і все. А мажоритарників я не порахую, ясна річ. Якою можлива коаліція і як ти бачиш своє проходження в наступний парламент, якщо ти будеш йти? Я сказав, що ми зараз формуємо політичну силу. Це я пам'ятаю. Хочемо по-нормальному знайти людей і запропонувати їх підтримати на цих виборах. Я, звісно, переживаю, у кого буде більшість і що ця більшість буде робити. Я вважаю, що дуже важливо, щоб в Раді з'явилися обов'язково якомога більше людей, які точно не дадуть здати росіянам нічого, які будуть зупиняти корупцію і які будуть виступати за справжнє творення правосуддя. Я думаю, що партія Святослава Вакарчука, партія Анатолія Гриценка, партія Андрія Садового, нові політичні сили, такі як та, яку я зараз творю, мають йти на цих виборах разом. Мають творити блок на основі однієї з політичних сил і об'єднуватися разом. Хто? Ще раз. Ви не слухаєте, про що ми говоримо? Ні, я слухаю, просто я прослухав, хто утворить коаліцію. Я одночасно спілкуюся з редактором. Я говорив про Вакарчука, Гриценка і Садового як потенційних союзників. Я думаю, що чим більше людей з цих сил потрапить в Раду, тим більше гарантій, що не буде ніякого російського реваншу, дивись, не буде ти сам вийшов розквіту корупції, як часи Порошенка і так далі. Щоб я бути точним в дефініціях, мені не почулося, ти правильно сказав. Тобто Гриценко, Садовий, окей. Тобто я як Юлій Цезарь, знаєш, вухо закинув, пишу, так звик уже, так уже роками випрацьовано. І тут виходить якась нестиковочка, тому що, скажімо, Вакарчук, коли оголошував про створення партії «Голос», сказав, що там не буде колишніх народних депутатів. А, вибачте, Гриценко був народним депутатом. Як власне і Садовий, якщо я не помиляюся. Садовий був мером. Мером, окей. Тобто він не був народним депутатом. Добре, в Верховній Раді Садового не бачив. Окей, але Гриценко був. І тут, і для тебе туди теж тоді шлях закритий виходить. Я думаю, що це величезна помилка ділити людей на тих, хто був на посадах і не був. Це має велике значення, що ти робив, чи був ти на державній службі. Але якраз люди, які потрапили в парламент, в уряд, на інші посади і не скурвилися, це
золоті крупинки. Їх дуже мало, але їх треба збирати і об'єднувати в одну силу. Те, що сказав Вакарчук, слухай, я написав йому промову. Він сказав, не буде колишніх депутатів. Все. Я думаю, з його боку буде помилка. Так само буде помилкою, якщо окремо буде балотуватися Гриценко і окремо буде балотуватися Садовий. Я думаю, «Самопоміч» що сказала, що йтиме окремо. мають всі зробити висновки з уроків попередніх президентських виборах. Коли всі йшли окремо... Де ти себе бачиш? Ти теж... Я формую політичну силу, але я за те, щоб названі мною сили утворили союз. А ти? Я з задоволенням буду в цьому союзі. Це може бути союз різних партій, які об'єднаються для того, щоб йти антикорупційним проукраїнським блоком. Але ж це доведеться, дивись, от була президентська кампанія, це доведеться всі амбіції, всі свої забаганки, забаганки отак от скрутити і запхати далеко, або викинути, а якщо не викинути, то покладіть в глибоку кишеню. Я не спостерігав цього, тому що там, як би ми не ставилися до результатів президентських виборів, вони є такими, які є. А під час виборчої кампанії я хочу нагадати, що цей альянс Садового з Гриценком, він був, це пап'є-маше, умовно кажучи, тому що Садовий, потім, я тобі вже про це говорив, закликав іти на вибори, просто він не агітував за Гриценка. І угода там, де бути чесним, вона не була порушена. Він був чесним. Я думаю, треба робити висновки з результатів виборів і для Садового, і для Гриценка. І я думаю, що Святославу Вакарчуку так само важливо розуміти, що люди, у яких є вже досвід роботи у владі під тиском, під спокусами, під репресіями, які не зламалися, вони надзвичайно важливі. Якщо у Святослава вийде потрапити в парламент самому, він сам буде під цим тиском, репресіями і маніпуляціями. І далеко не кожна людина здатна це витримати. Такі люди, які витримали, вони насправді надбання суспільства. Їх треба берегти і об'єднувати. Так, ми зараз теж до цього повернемося, об'єднувати. Це красиво звучить, але наразі не демонструється. Я собі пишу, от я пишу десь слово інфантильність, так? І потім розшифрую, що я маю на увазі. Тому що по Богдану, це для нашого глядача важливо. Значить, перший уряд Миколи Азарова з 11 березня по 3 грудня 2012 року. З 11 березня по 3 грудня. А другий термін був з 13 грудня по 28 січня 2014. Тобто рік там набігає добрячий і навіть більше. Ще одна важлива норма закону про люстрацію. Якщо ти був на високій посаді в часи, коли розстрілювали людей на Майдані, і не пішов у відставку, це підстава для люстрації. Тому що всі бачили, що відбувається в країні. Всі бачили, що робив президент, що робив Беркут. Всі бачили Небесну Сотню, а до цього загиблих на Грушевського. Ті, хто залишився в команді президента Януковича, в той момент їм не місце на державній службі, на високих посадах правоохоронних органах. Але Богдан вже призначений. Наскільки я поінформований головою громадського люстраційного комітету Тетяною Козаченко, вона очолює і громадську раду при Міністерстві юстиції з питань контролю щодо люстрації. І вона одна з співзасновниць і творців цього закону. Вона вже сьогодні везла документи до суду. Зрозуміло. Є дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Микола, Волинська область. Так. Вітання. Задати питання пану Єгору на рахунок цього ж закону про люстрацію. А чи не підпадає Порошенко під цей закон про люстрацію, як він працював міністром в уряді Азарова і Довгенько? І ще таке питаннячко. Як можна домовлятися з Верховною Радою, теперішньо, як він каже, пропонувати закони Верховній Раді, якщо вона взагалі не працює фактично? Вони працюють тиждень в місяць, а це в кращому випадку. А більше відпочивають, хоча всі говорять дуже багато, що війна йде, але нічого не роблять для того, щоб щось вирішити. Дякую вам за питання. У мене, я це почав би з другого, тому що в мене теж природне питання. Знаєш, ти простіше, я буду спрощувати. Вчора приходив до мене там в ефір на ЮМН Парасюк.
На нього явно є запит людей, тому що він не бавиться в щось, він хоча б КВНчик, але такий прямий досить. І після виступу у Верховній Раді я кажу, давайте запрошувати Парасюка сьогодні на ефір. Запросили. Хоча ми тут сперечалися з групою АТР, що він сьогодні мав бути тут. Тоді кажуть, давайте тоді лавка запасних, притомних людей в Раді, вона невелика. Це не комплементарна лексика, це знову констатація факту. Тому ти тут. І тому ми це обговорюємо. І реально, якщо ти, як людина, практична, очевидно, і якщо ти ведеш сімейний бюджет, тим бізнесом не займаєшся, але знаєш, що таке ведення справ, то ти елементарно розраховуєш на логіку, здоровий глузд і прорахування кроків, бюджету і так далі. Я згоден з глядачем, що які закони Рада може ухвалювати, якщо вона не ходить на роботу. Давайте, як? В п'ятницю немає на роботі. Там Береза постійно робить селфі з депутатами, і потім каже, що вони кажуть, сфотографуй швидше, ми вже хочемо піти, щоб потрапити йому на фотозвіт та в Фейсбук. Рада не збирається, люди не ходять на роботу. Напівпорожня зала. Яка рада? Уявімо собі, що там якийсь хлібкомбінат в Волинській області працює за графіком Верховної Ради. Хліба ніхто не бачитиме ніколи. Давайте побачимо, як фермер, якщо він працюватиме, він вирішив сьогодні не йти, не збирати урожай, не сіяти. Врожай гниє просто в полі, а корови не доїні, скажімо. От і вся історія. Чому таке недбале ставлення до виконання своїх зобов'язань народними депутатами? Це робота. Ми вас найняли на роботу. Ми платимо вам зарплату. Будь ласка, бери м'яч і працюй, що називається. Вперед. Ні. Одні канікули, другі. Повністю приймаю всі ці слова і сам це переживаю в залі. Кожної п'ятниці, коли я до самого завершення сесії, на всіх голосуваннях, я вже сказав, що я входжу в число 10 найбільш дисциплінованих депутатів за участю в голосуваннях. Більше того, в ті тижні, які ви називаєте відпусткою, я працюю більше, ніж тижні, коли є голосування. Бо кількість людей, які тобі написали звернення, які мають пропозиції щодо законопроєктів, які потребують допомоги, вона насправді в країні величезна. І якщо ви реально працюючий народний депутат, то це шалена робота з навантаженням рази в 3 більше, ніж у журналіста. Я можу це порівнювати. Тепер, пане Миколо, головне запитання, як таких зробити більшість. Ви розумієте, що це ж така технологія. Багато років вам кажуть, оці гади, вони вже все, їх треба вигнати. І чомусь приходять такі самі гади. Нам потрібно з одного боку дивитися за кожною людиною, всіх тих, хто прогулює, хто голосує за корупцію чи за російські інтереси, їх треба гнати, таврувати чорною міткою і гнати з політики назавжди. Красиво звучить, Єгор. А це в руках виборців. Єгор, люди мають користуватися своїм правом. Я розумію. Я впевнений, що пан Микола, коли вибирає квартиру чи навіть машину, чи, слухайте, буряк на базарі, ковбасу. Він обдивиться, він запитає історію. А за народних депутатів, за президентів у нас голосують, виходячи з телевізійної реклами. А потім бідкаються, що ж вони гадно на нас не працюють. Дивись. Контролюйте свого депутата раз і наполягайте на виборах за новими правилами, за тими самими відкритими списками, щоб у вас була можливість вибрати. Президент Порошенко, я нагадаю, провів дострокові вибори з такими самими гаслами і словами. Завів свою величезну фракцію, бо люди тоді йому довіряли. І потім ми з цією фракцією мучилися і воювали до сьогоднішнього періоду. Наше завдання не поміняти шило на мило, а повторюся, щоб в Раді з'явилися принципові люди. А щоб вони з'явилися там, треба, щоб ви навчилися принципових від непринципових розрізняти. А ще найкраще самим займатися політикою. Бо основна проблема України, от я зараз роблю нову політичну силу. Класна людина, має знання, має принципи. Пішли займатися політикою? Ні, це ж важко, Єгоре. В мене родина, в мене бізнес, я боюся. Це стандартна відповідь. Якщо Коломойський буде займатися політикою, якщо Ахметов буде займатися політикою, завзяттями і професійністю,
вони насправді докладають дуже багато. А всі порядні люди будуть дзвонити в телеефіри і бідкатися, далі будемо мучитися. А завзяття і Хочете праця змінити щира політику, свого йдіть ще туди докаже. працювати. Розумієш, тут же головне дотримання процедури, як мінімум. Я розумію, що депутатам треба працювати з виборцями на округах, але Я це старанно роблю і вважаю дуже важливою і важкою але не роботою. списочникам, тому що у списочників немає ніяких округів. Пане Романе, я обраний від Що ти мене списку. пане Романа називаєш? З Дивись. повагою до вашого запитання. Ну припиняй. На ви Окей, тепер переходимо? Я обраний від списку. Єгор, Я тільки письмових звернень чи радіо Я отримав розумію. більше Дивись, 20 тисяч. але питання процедури, тому що Люди стукаються, ми про це мільйон кудись разів за говорили. справедливістю. Коли депутати почнуть голосувати персонально і перестануть оце все робити цю камарілью, А дуже комедію. просто, коли їх буде Я більшість, знаю, що дуже які просто. оберуть Це дуже такого спікера, це дуже- який скаже, голосуємо це- сенсорною кнопкою. Не сенсорною кнопкою, за відбитком пальця. Це І це дуже просто Окей, зробити. ми можемо це по-різному, воно вже зроблено, воно вже існує, Ні, його там треба сенсорна запровадити. кнопка. Це позавчорашній день. Технології роблять свою справу. Можна Слухайте, можна було б голосувати, бажання, можна не витрачати Ти гроші ж, напевно, платників користуєшся податків ні за безконтактною карткою в телефоні, та NFT. У мене така старомодна з чіпом. От поговорили про нові технології. У нас тим часом є скайп, прошу. Питання на скайпі. Так. Добрий вечір, Добрий вечір. Вітаю. пане Романе, пане Єгоре. В мене питання, я подивився сьогодні рейтинги і партії Та. запитувань. Ось, і питання таке, як ви думаєте, яка буде розстановка сил? Які з цих партій вони фіксуються під Зеленського, будуть йому жорстко опанувати, чи якийсь інший варіант виберуть? Так, дякую вам за питання. Це було моє питання насправді, але ви його поставили. Я щасливий, що у нас такі глядачі, які просто це називається синхронізація. От я коли це наводив ці дані, от давай уявімо, хто з ким може скласти коаліцію. Навіть якщо ми говоримо, що ці вибори відбулися завтра, от відповідно до соціологічних досліджень, от, будь ласка, склади коаліцію. Зважаючи на те, що Зеленський сказав, що вони не будуть блокуватися з колишніми регіоналами, опозиційна платформа і блок Петра Порошенка. Що ти рахуєш? А що треба 200 мажоритарників порахувати? Всі сили, які вже були в Раді, от тут написаних, вони складуть коаліцію хоч з дияволом, якщо їм дадуть можливість далі смоктати з бюджету. Це раз. Кого Володимир Зеленський приведе у складі «Слуги народу», я би сам дуже хотів знати. Наскільки я розумію, ніхто не знає ще жодного кандидата. І Ні, тому те, що важливо запровадити відкриті списки. очолив Разумков, це вже факт. Разумков тепер голова «Слуги народу». Дмитро Разумков. Окей, одного партійця ми знаємо. Бо голова я думаю, пішов, колишній голова, в СБУ заступником голови. Я зрозумів. Тому важливо, щоб люди не голосували за котів в мішку, а думали. О, почалося за котів в мішку. Це вже було під час президентської кампанії. Верховної Ради якомога більше людей, які за жодних обставин не будуть флюгером, які будуть займати позицію за Україну, проти Росії і проти корупції. Дивись, я отут написав термін інфантильність, але насправді українська політика, що ми зараз маємо, якщо знову брати в сухому залишку по президентських виборах? Я про це неодноразово говорив. Виборець показав старим політичним силам червону картку. Сказав, геть, ви нам просто вже набридли. Просто набридли. Ви ні на що не спроможні. Так, це узагальнення. Так, це погано. Причому це була показана червона картка не лише Порошенку. Туди можемо зарахувати Тимошенко, Вілкула, Бойка, кого далі? Гриценка, Садового, який він вчасно спетляв з виборів. Хто там далі у нас лишався? Їх багато. Хто вийшли в другий тур. І, в принципі, виборець сказав, ніхто не хоче адаптуватися до нової реальності, що у виборця є запит, і він зовсім інший цей запит. Я роблю нову політичну силу. І я до тебе маю просте і пряме питання. Якщо ви вивчали це, зрозуміли, що виборець показав червону картку, який є запит на сьогоднішній день у виборця, на вашу думку? Тому що треба йти до виборця і не пропонувати старе гівно у новій обгорці, те, чим всі займаються. Але більшість розгублена. Вони готові вже їжака і вужа поєднати, аби лишитися при владі. Окей,
не питання, робіть, це ваш вибір. Чи є у вас розуміння, чого хоче виборець, що ви йому пропонуватимете? Хто будуть люди, як називатиметься політична сила? Наші основні цінності – воля і справедливість. Я думаю, що назва буде відбивати ці цінності. Воля і справедливість? Я думаю, що людям називатиметься воля і справедливість? Ти вступаєш в клінч з Дерев'янком, у нього партія «Воля». Я кажу зараз про цінності, а не про слова. А назва яка буде? Назва буде визначена на перших зборах партії, які плануються 1 червня. І ідей нема? Більше 300. І я вважаю некоректним з мого боку визначати її без однопартійців. Воля і В справедливість. ефірі у Скрипіна. Ти що думаєш, я як бульдог вчеплюся Воля зараз? і справедливість – це основні цінності. Я думаю, що для людей важливо. Для людей важливо, щоб з'явився суд і поліція, яких не боїшся, а можна покластися. Для людей важливо, щоб з'явилася свобода. Насамперед для Партія підприємців. чи ти маєш на увазі? Свобода підприємництва, функція, так. щоб не було всіх цих перевіряльників, які насправді за хабарями Сьогодні приходять. Зеленський про це говорив на айфорумі. І для людей важливо, щоб з'явилася ефективна оборона. Путін має отримувати по зубах. Його найманці мають гинути. У нього має не стати людей для нападу на Україну. Там і так проблеми великі з мотивацією. Їх просто має не стати. Для цього потрібно ефективне управління Збройними силами. Я думаю, що це найважливіше, що людям Ви потрібно. будете формувати з нуля партію, чи буде, використаєте, як багато хто, як той самий Вакарчук, вони там пішли на реєстрацію, не встигали, тепер взяли, їм подарували якусь партію, вони переоформили, тепер вона називатиметься «Голос». Ви як будете робити? З нуля Я чи? за те, щоб ми все робили по закону, заготовку? збирали підписи, 58 днів до запитували виборів людей. завтра. Питання в тому, що це неможливо зробити за 2 тижні, які залишилися до завершення реєстрації кандидатів. Ось зараз до нас прийшли 3 політичні партії, які сказали: ми вас знаємо, ми знаємо, що ви робили тобто це до шлях цього. Вакарчука. От вам партія, тепер перейменовуйте. Ми перевіряємо, щоб це не були шахраї, щоб це не були якісь схеми. Але схема та сама, що в Вакарчука. Так. Це один із варіантів. Ясно. У нас є скайп. Знову добрий вечір, будь ласка. Кривий Ріг, добрий вечір. Вітаю! Юре, ми ж з вами пересікались. Я добре пам'ятаю, вітаю. Ігор, на камеру, будь ласка, тоді буде це природно. Мені не буде вас видно, але я нічого, буду ти уявляти обличчя вас. знаєш. Я зато помилуюся. Прошу. Юре Вікторовичу, ви активно критикуєте призначення Богдана. Якби десь так завтра, післязавтра вам подзвонив президент Зеленський і сказав: Ігоре Вікторовичу, хотів би бачити вас головою адміністрації. Чи погодились би ви? Дякую за питання. Я думаю, що спочатку треба звільнити Богдана, бо він своїм призначенням порушив закон про очищення влади. А насправді я щиро готовий допомагати новому президенту утверджувати правосуддя, робити свободу підприємництва і робити все, щоб Росія прибралася з нашої землі. Тут суперечливі якісь речі відбуваються. Сьогодні Зеленський виступав на айфорумі, виступав російською мовою в порушення закону. Ухваленого закону про мову і, в принципі, порушення закону, що посадова особа має спілкуватися на публічних заходах українською мовою. Це не вечірка його на день народження в хаті. Але говорив притомні речі про те, що все треба перевести в смартфон, оцифрувати державу, блокчейн, для того, щоб не було шахрайства і перепису. І корупції. І корупції. Абсолютно правильно. Говорив це притомно, щиро, він на цьому розуміється. Окей. В цьому я готовий допомагати. Та не тільки ти, я думаю. Там сьогодні просто шаленство було на айфорумі, всі знімали на телефони, як виступає. Могли б обмінятися просто, хто в один би знімав, стрімили і так далі. Але це така нова цифрова реальність, там, де журналісти втрачають свою монополію на висвітлення подій, і мене це дуже тішить. З іншого боку, Богдан говорить про проведення референдуму, голова адміністрації, тобто звичайний клерк, виступає з заявою, що треба провести референдум про те, як там замиритися з Росією, підписати мирну угоду. Я це не розумію. З людожером неможливо замиритися, його Дякую, що ти можливо мені тільки пояснив. зупинити. Я в курсі. Але Тепер треба, я кажу, щоб це пояснили голові адміністрації. хто?
В нього є начальник, в нього є президент. Журналісти, діючий президент, який, до речі, сьогодні сказав, наскільки я розумію, на цьому трошки. самому айфорумі, Де завоював, він сказав, не що це не збирається той референдум, розмовляти. це трошки не так ви зрозуміли. Доколі, що називається, або допоки в Україні, вибачте, голови державної, це не державна адміністрація, голова адміністрації президента, просто бюрократ, офісний пацюк, буде виходити з політичними заявами. У нас, подивись, це тільки при Порошенку собі ніхто не дозволяв подібного, тому що Порошенко був все. Він все був. На всіх Він медсестра, посадах. він асенізатор, він міністр закордонних справ, він президент, він заступник голови Верховної Ради, все підряд. І ніхто собі не дозволяв. Всі решта, за будь-якого президента, з'являвся сірий кардинал, який виходив, відкривав рота і говорив якісь абсолютно часом неадекватні речі. І ось Богдан повторює цей подвиг. Я знаю, як це вирішити. По-перше, треба справді домовитися, за що ви, не що ви говорите, а от за що ви реально. І потім тільки це і озвучувати. Все. Але петиція про відставку Зеленського на сайті президента України набрала вже 25 тисяч із гаком за менше, ніж 2 доби. Це демократія. Це петиція, давай так скажемо. А люди мають право висловити свою позицію. Ясно, що президент набрав мільйони голосів, коли був обраний. Але я думаю, що він має на цю петицію подивитися як на критику людей, які хочуть переконатися, що він буде успішним президентом. Це корисно. Але не забуваємо про 38% і 2 з гаком, 2,11. Я впевнений. Це ті люди, які ніяк не вибирали. Це практично 40% населення. Я впевнений, що Виборці. 90% жителів України за те, щоб був закон, було спокійно жити, було побільше робочих місць і було відчуття справедливості. Я то розумію, але треба так само усвідомлювати, що Зеленського обрали серед 60%, 73% з 60, які прийшли на вибори і визначилися з вибором. І це треба пам'ятати його прихильникам, які його груддю захищають, що ми почали нашу сьогоднішню програму. І так само про це треба пам'ятати тим, хто апелює до 25%, але це 25% з 60%, які взяли участь в голосуванні і визначилися. Що ж, подивимося, як розгортатимуться події. Дякую за цікаву розмову. Єгор Соболєв, народний депутат України, був у нас сьогодні в ефірі на Prime Скрипін. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам була корисна ця передача, оскільки треба зберігати холодний розум, критичне мислення і з оптимізмом дивитися вперед. Цю програму можна дивитися на телеканалі ТЕР, на Фейсбуці ТЕР, так само на YouTube-каналі Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. Хорошого вам вечора і наступного тижня ми з вами не побачимося. Це такий спойлер. Побачимося аж там через 2 тижні. Прогулюєш?